Безпека у місті. Хто за неї має відповідати? Ви скажете, поліція. Однак навіть найкращий полісмен не у змозі бути у двох місцях одночасно і втримати усіх відчайдушних злочинців. Відтак вдала схема, коли на допомогу поліції приходять люди. Не у сенсі, що роблять за копів їхню роботу, а завжди повідомляють про побачені правопорушення чи ходять на тренінги з самозахисту, організовані спільно з поліцією. Це дієві кроки, аби зробити місто безпечнішим і зменшити кількість вуличних злочинів, таких, наприклад, як напади на жінок. Наталія Волосова знає набагато більше. Чи буде у місті безпечно, якщо поліцейські та місцеві жителі не взаємодіють? Відповідь однозначна – ні. Живе спілкування, допомога один одному кардинально змінюють ставлення людей до поліції. Заради безпеки у місті вони готові робити щось разом. Подивитися, як це відбувається, ми приїхали у Дніпро. До патрульної поліції міста щодня звертаються близько 50 жінок, які страждають від насильства вдома та на вулиці. За рік кількість таких звернень стає кричущою – понад 18 тисяч. Хто має відповідати за безпеку місцевих жительок? У Дніпрі вирішили – як поліцейські, так і самі жінки. Це їхня спільна відповідальність. Саме тому прийомам самозахисту дніпрянок почали навчати патрульні полісмени. Цього дня до тренерської зали поліцейські приходять першими. Розповідають, за 2,5 години з 15 ученицями встигають розім'ятися, закріпити вивчені прийоми та оволодіти ще кількома новими. Такими прийомами, які допомагають відбавитися від захватів любого, ну, зі спини або за шеї, щоб вони змогли зірвати той чи той захват і уйти. Про це дніпрянка Ольга вже знає, але, на жаль, не знала 10 років тому. Згадує, їй було 24 роки, просто йшла додому. Аж раптом ззаду підбіг чоловік та приставив ніж до шиї. Хотів, аби Ольга віддала йому усі коштовні речі та гроші. Тоді дівчина дуже перелякалась. Нападник повів її у безлюдне місце. Там Ольга віддала йому телефон та гаманець. Далі він просто втік. Сльози та страх у минулому. Нині жінка ситуацію відпустила і згадує про неї спокійно. С того момента прошло достаточно времени, вот, если психологически, ну, я, в принципе, понимаю, что происходит между насильником и жертвой, то в данном случае мне стало просто интересно, как я могу защитить себя в случае применения ко мне насилия, ну, просто в разных ситуациях. Ольга та інші жінки у цій залі розуміють, у житті ніхто ні від чого не застрахований. Хтось з них вже був жертвами насилля, а дехто просто хоче убезпечити себе. Тим паче, тут все як у реальному житті. Як то відбувається, ми вирішили спробувати самі. Дівчата, якщо ви думали, що кулаком бити просто, то без підготовки, то доволі непросто. І кулак вже болить. Але вже за декілька хвилин тренувань вивчили ефективний прийом самозахисту. На короткій дистанції цей спосіб є більш ефективним, каже тренер. То спробуємо. Звісно, на цих тренуваннях дівчата отримують важливі знання та навички. Але тут головне не тільки це. Комунікація, спілкування людей і поліції – ось що важливо. За понад 2 місяці спільного навчання жінки та полісмени встигли познайомитись ближче та навіть потоваришувати. Дуже товаришуємо просто. Ти сьогодні в місті, давай побачимося. Були навіть, ну, такі дівчата. І коли, наприклад, коли я сказала, що наступного четверга мене не буде, вони: «О, Наташа!» Чи знайшов спільну мову з місцевими жительками патрульний Данило? Але тут і слів не потрібно. Його щира усмішка за все говорить. Подобається вам працювати з дівчатами? Звісно, подобається, тому що вони... такой контингент девушек к нам приходит, которые они заинтересованы, мотивированы и хотят принимать и учиться. Вы себе продавились как девушка. Справді, під час навчання жінки починають довіряти поліцейським. Для них полісмени стають не просто людиною у формі, а й хлопцями, і дівчатами, такими ж, як і вони, акцентують на цьому увагу фахівці. Их вот последнего нашего занятия с ними, да, я поняла, что действительно уже вырос, больше интереса появилось к тому, что дают сотрудники, и больше доверия появилось. Ну, то есть это слышно, потому что девчонки действительно говорят это с каким-то азартом, с каким-то восторгом, да, они вот уже начинают делиться какими-то практическими моментами. Збільшилась довіра до самих патрульних поліцейських. Тобто жінки розуміють, що треба допомагати в наслідку того, що якщо є якийсь випадок, то думати не тільки про себе, а про інших людей в Дніпрі.
Патрульні поліцейські Дніпра стали ближче до людей. Вони намагаються спілкуватися з ними. І це те, чого дуже не вистачало колишній міліції. Що цікаво, схожі взаємодії поліції з громадою поширюються по всій Україні. У Запоріжжі, Северодонецьку, Кривому Розі, Ковелі. У 15 містах за підтримки Міжнародного фонду відродження люди та поліція разом роблять усе можливе заради безпечного простору. Припустімо, у місті Бар, що на Вінниччині, поліцейські, місцева влада та активісти разом патрулюють вулиці. Вони започаткували муніципальну варту, і успішні результати вже є. За короткий час це допомогло очистити місто від стихійної торгівлі та хаотичних паркувань. У Дніпрі ми побачили, як завдяки таким проектам кардинально змінюється ставлення людей до поліції. Вони об'єднуються, вони спілкуються, вони несуть спільну відповідальність заради безпеки. Безпека насправді належить до надзвичайно важливої для людей категорії цінностей. І дуже важливо те, що не можна просто очікувати, що хтось зробить твоє життя безпечним. Тобто безпека вимагає насправді зацікавленої, усвідомленої участі людей. І от у зв'язку з цим ми підтримали низку організацій, які мають намір фактично розширити коло тих людей, які готові працювати над тим, щоб зробити життя в своїх громадах більш безпечним. Ми не можемо покладати її вирішення виключно на національну поліцію, виключно на місцеве самоврядування, виключно на органи державної влади. А будь-яка взаємодія, вона означає розуміння проблем і вміння працювати разом.